Закликаємо людям оформляти документи на те, щоб отримати компенсацію. Знаходимося на проспекті Шевченка. Частина, яка другий поверх, будемо демонтувати. І далі будемо подивитися. Є труднощі юридичні, але все вирішується в робочому такому стані. Будемо робити все можливе, щоб як найближчим часом люди отримали компенсацію, придбали собі нове житло, а ми будемо далі працювати як тут по цій адресі, так і по адресі на Кротомишинській, які теж допомагають людям оформляти документи на компенсацію.